Співробітники обласного управління ДСНС провели профілактичний рейд у місцях збирання зернових неподалік села Анисів Чернігівського району. В умовах сухої та спекотної погоди навіть маленьке загоряння може миттєво вийти з-під контролю і знищити ціле поле. Тому рятувальники пильно стежать за дотриманням правил безпечної експлуатації задіяної на жнивах техніки, забезпеченість її вогнегасниками, а також проводять інструктажі для аграріїв. Також особлива увага зверталась на забезпечення зернозбиральних комбайнів заземлюючими ланцюгами, недопущення паління та використання відкритого вогню під час збирання зерна працівниками сільгосппідприємства. Крім того, наголошено на необхідності чергування пожежної або пристосованої для цілої пожежогасіння техніки або трактору з плугом, аби в разі виникнення загоряння його можна було ліквідувати на початковій стадії. Подібні інформаційні акції рятувальники області проводитимуть до кінця зернозбиральної кампанії.